Сьогодні я був здесь щасливий. Ти чуть не умер. А чуть не считається. Подивіться, знайшли біля урвища. Кремнєв Сергій Олександрович. Бідолаха послизнувся і впав. Кремнєв погиб. Где? В Карпатах! Ти предлагаєш мені тирить здесь? С тобой будет работать гораздо приятнее. Я жена Сергія Кремнєва. Казка, яку вона напише сама. Співачка. Сьогодні рівно о 18:00 на каналі Україна.